мерія активно готується до святкування дня народження Івано-Франківська. Відтак, на міських автошляхах комунальники наносять дорожню розмітку. Цього року заплановано розграфити понад півсотні вулиць. Підрядники виконують роботи як традиційно фарбою, так і застосовують пластикову розмітку. Сучасне дорожнє маркування насамперед нанесуть в середмісті, адже тут відбуватимуться основні святкові заходи, наголошують у профільному управлінні. При плануванні робіт акцентували увагу на об'єктах поблизу соціальних закладів. Фарбою це Леся Українка, Дорошенка, Мельника, Курбаса, Хмельничука, Шухевичу, Привокзальне, Шпитальне і так далі. І пластиком це Січових Стрільців, Грушевського, Лепкого, Гринувальська, Фронка, Дністровська, Новгородська, Василянок, Галицька. Там від Дністровської до моста на Бистрицю Вовчинецька, до Привокзальної і Тичини, Незалежності і Гаркуші. Профільному управлінні відзначили якість нової розмітки. Гарантія на сучасне дорожнє маркування пластиком – 3 роки. Відтак, це дозволяє суттєво заощаджувати кошти з міського бюджету. Ми провели на 2017 рік, передбачено 3,5 мільйона. Проведено 19 закупівель через Прозоро, 13 допорогових закупівель щодо нанесення холодним пластиком на суму 1 мільйон 631 тисяча і 6 допорогових закупівель на суму 1 мільйон 450 тисяч по нанесенню розмітки фарбою. Зекономлено через Прозоро 385 тисяч гривень. Всі підготовчі роботи під пильним контролем мерії. Об'єкти чиновники перевіряють самотужки. Головне, кажуть, справити позитивне враження на гостей, які відвідують Івано-Франківськ цими вихідними. І людина в'їжджає, 80 метрів їде, це потім ніби місто починається. Ну, але будь-який водій чи гість, він заїжджає в місто, є табличка Івано-Франківськ, він вважає, що він живе в Івано-Франківську. Розумієте, якщо по ОДР є 120 метрів, то цих 120 метрів наноситься по вартості там 120-150 гривень. Якщо є додатково там... Я все розумію, ну, сприйняття людей зовсім інше. Так само ями. 3 ями лишили Бурко. Так само до знаку. От де розмітка, там і ями поремонтували, а тих 80 метрів у нас... Може знак перенести просто? Дешевше знак перенести. Або знак перенесіть, або, ну, або вже робіть так, як має бути. На все про все у комунальників 2 дні. Вже наприкінці тижня розпочнеться святкова програма. Паралельно підрядники впорядкують тротуари та пішохідні зони. Вулиця Євгена Коновальця, на сьогоднішній день проводяться так само роботи на даній вулиці, але знову ж таки вулиця Коновальця. Тобто там так само на більшій частині вулиця величезна у нас, і там так само необхідно буде ще додавати, звичайно, кошти. Вулиця Гринувальська. Вулиця Гринувальська буде завершена до кінця цього місяця. Ось, ну, середина червня ми написали так з запасом. От, і так само змінюється повністю обличчя вулиці. Патрульна поліція вже розробила схему прикриття вулиць. Запропонували альтернативні шляхи для водіїв. На день місто розклали, злучаємо з інших міст придані сили. Проїдуть патрульні, так само, ну, будуть залучатись під час всіх масових заходів. Превенція має бути обов'язково. Будемо присутні у всіх в основних локаціях, на більшості заходів ми будемо. Між тим, для пасажирів громадського транспорту традиційно в день міста проїзд буде безкоштовним. Головна умова святкової пільги – вишиванка. До акції долучилися всі міські перевізники. Віра Лучин, Андрій Шустакевич. Новини на Вежі.